声挥手叫我，你却未轻看我。你是真光，却不介意我的黑暗。你是智慧，却眷顾我最愚昧的人。永恒的神算啊，你是慈善万人，是无限的美善，你却愿光照我。你的仁爱我找到了今年的意爱，并非我的德行而出于你的仁爱。永恒的神算啊，是这神仙赋予你生子的神仙，珍贵无比价值。你是深邃大海，月可我寻找你，如小鹿渴望着潺潺的溪水。永恒的神算啊，你是爱的烈火，今次我认识你，愿为你舍命。我在你内，尽管我自己是，我看到我也是你的肖像。永恒的神算啊，thank you.
Acáfistos, que es un poema litúrgico en honor de Santa Catalina de Siena. Es una oración que está compuesta por 12 canciones. Cada canción tiene dos partes. La primera parte hace referencia a algún acontecimiento histórico de la vida de la santa, y la segunda parte, con un estilo instructivo dogmático, hace alabanzas a modo de letanías acerca de las virtudes de la santa. Comienza cada alabanza con la palabra radicia, que significa salve o alégrate. Y el acáfistos proviene de la palabra griega, de una palabra griega que significa estar de pie. Nuovo vibrano Dio Caterino, o quale meditiamo spivaimo, jak ne Cristo Christovo zaruce non uvili. Ti ж преславна Катерина, маючи сміливість пред Господом, милостиво схилися до прохань тих, хто взиває до тебе. Радуйся, свята Катерино, невісто Христова, розум благий шляхетність істину, та багатство непроминаюче, в духовному відродженні здобувши. Ти, свята Катерино, стала достойною небесного жениха Христа. Він, явившись тобі зі своєю пречистою матір'ю, перстень одягнута своєю невістою обручив. Ти, що такої благодаті сподобилася, почуй від нас. Радуйся, покровитель Каримо, радуйся, покровитель Коїталії, радуйся, учителько церкви, радуйся, покровительку Європи, радуйся, містечко облаченого слова, радуйся, рідна дочка духовного материнства. Радуйся, приклади дівництва, радуйся, приклади євангельської гості, радуйся, правдива дочко послушності, радуйся, приклади єдності з зразок Твого божественно нареченого. Ти, свята Катерино, залишила Твоє приховане життя заради служіння ближньому. Однак серед багатьох турбот ніколи не втрачала єдності з Богом, збудувавши собі внутрішню келію, безперестанно виголошуючи «Алілуя! Алілуя! Просвітлена Святим Духом, ти просила мати одне серце та одну волю з Богом, а Він, з'явившись тобі, забрав твоє серце та вклав своє, промовивши: «Дочко, даю тобі моє серце, матимеш його від сьогодні і назавжди. Ти, що такої благодаті сподобалася, почуй від нас». Радуйся волі Господньої звершення, радуйся будівниці внутрішньої келії, радуйся приклади єдності з Богом, радуйся вчителько молитви, радуйся, бо молитва мир дарувала тобі, радуйся, бо молитва була поживою душі твоєї. Радуйся, молитва неустанна перед Господом.
радуйся, кивоти найсвятішого серця. Радуйся, свята Катерино, невісто Христова. О, свята Катерино, ти мудро поєднувала в собі молитву та працю, будучи переповненою любов'ю до Христа. Ти з радістю виливала її на своїх ближніх, виголошуючи «Алілуя».